нові імена політв'язнів та підтримка Кримської платформи. Третій комітет 76-ї сесії Генеральної асамблеї ООН затвердив оновлений проект резолюції «Ситуація з правами людини у тимчасово окупованих Криму і Севастополі». Ключовими нововведеннями стали відображення у назві резолюції статусу Криму як тимчасово окупованого півострова, підтримка співпраці у Кримській платформі, наголос на відповідальності Росії за дотримання прав кримських татар як корінного народу Криму, вимога скасувати вироки, винесені заочно лідерам кримсько-татарського народу. Документ закликає Росію припинити безпідставні затримання та арешти жителів Криму, вимагає звільнити громадян України, які незаконно утримуються за ґратами, зокрема Еміра Усейна Коку, Галину Долгополову, Сервіра Мустафаєва, Владислава Єсипенка, Нарімана Джеляла та інших політичних в'язнів Кремля. Резолюції щодо ситуації з правами людини у Криму ООН приймає вже 6-й рік. Щоразу документ доповнюється новими фактами про грубі порушення міжнародного права та прав людини на півострові з боку Росії як держави-окупанта. Цей проєкт підтримали 64 країни. Його розгляд на Генеральній асамблеї ООН відбудеться у грудні цього року. Нам вдалося включити першу згадку Кримської платформи та її підтримку до проєкту посиленої резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації з правами людини в Криму. Вчора ця резолюція пройшла комітет. Очікуємо на ухвалення в грудні на сесії Генасамблеї. МЗС та експертна мережа Кримської платформи домовилися про співпрацю. Меморандум підписав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та 7 координаторів робочих груп Кримської платформи. Я радий, що експертна мережа вже працює. Вона об'єднала понад 70 українських та іноземних неурядових організацій, аналітичних центрів, правозахисників з різних країн світу. Усі вони досліджують на щоденній основі широкий спектр проблем російської окупації Криму. Мене особливо тішить, що зараз на розгляді мережі перебуває понад 180 запитів на участь у її діяльності від іноземних експертів та організацій. Кримська платформа перетворюється на дійсно світову справу. Наступний крок, зауважив міністр, визначення спільних завдань і підтримка дослідницьких проєктів незалежних аналітичних центрів країн світу щодо Криму, організація заходів, конференцій, семінарів та круглих столів у рамках Кримської платформи. Платформа має працювати постійно, адже звільнення Криму – це ключове завдання української держави. Завдяки створенню Кримської платформи разом нам вдалося повернути питання деокупації Криму на передові позиції міжнародного порядку денного. І роль експертного середовища є надзвичайно важливою в архітектурі Кримської платформи. Саме тому налагодження ефективної співпраці між МЗС та експертною мережею є надзвичайно важливим кроком. Окупаційні силовики нагрянули з обшуком до будівлі батьків колишнього першого заступника постійного представника президента України у Криму Гейзія Тагданова. О 6 ранку до будинку під'їхали підрозділи ОМОНу та ФСБ. Керував обшуком лейтенант ФСБ Кирило Митрофанов. Окупанти нібито мали ухвалу суду на ім'я Гданова, але силовики ознайомитися з нею не дали. Заявили, що шукають зброю. Мати та сестра Гейзія Тагданова підписали відмову від свідчень проти родича. Сам Ізет Гданов вважає, що окупанти могли підкинути в будинок все, що завгодно, тому що так званий обшук проводили зі своїми понятими і знаходилися в усіх кімнатах одночасно. Зайшли додому через паркан, з дробинами приїхали на вантажівках, зайшли в дом, налякали дітей і казали, що по кримінальній справі нібито за підрив територіальної цілісності Російської Федерації та нанесення збитків Російської Федерації. Нібито я звинувачуюсь в цьому. До речі, питали щодо, чи розказував я, як буде повертатися Крим. Я розцінюю це, вони питають, може, перелякані, питають, чи встигнуть вони покинути територію, коли ми зайдемо.
Від 8 до 15 тисяч рублів штрафу. Такі покарання призначив окупаційний суд Сімферополя 7 кримським татарам, визнавши їх винними в участі у нібито незаконному мітингу та порушенні карантинних обмежень. Затримані 29 жовтня прийшли до будівлі окупаційного кримського гарнізонного військового суду у Сімферополі, щоб підтримати політв'язнів, яким у той день виносили вирок у справі про тероризм, начебто за причетність до Хізбут Тахрір. Серед затриманих родичі бранців та свідки, яких залучили до справи. Нікого до зали суду не допустили. Окупаційні силовики усіх заштовхали до автобусів та відвезли до райвідділків. 30 кримських татар отримали адміністративні протоколи. Захисник розповів, як окупаційний суддя призначив штраф Білялу Ібрагімову. Сначала мы хотели просмотреть видео доказательств его вины, но диск был испорчен. Пока привезли другой диск, в том диске вообще его не оказалось. Тем не менее, судья, просмотрев этот диск, не увидев его, не увидев того, как он нарушил что-то, тем не менее, ему выписали штраф в размере 15 тысяч рублей. Я пришел на суд и являлся первым свидетелем защиты, которого не пропустили охранники КПУ. И слушание было открытое. Судья не принял этого внимания. Я, конечно, не согласен с этим решением и буду его обжаловать. В протоколе было указано то, что я пришел на несанкционированный митинг, якобы на мероприятие, без маски. Хочу уточнить для всех, для всего общества, что я был в маске, в видеоматериалах это все показано, доказано, и которые есть у них, получается, скриншоты в делах моих, предоставлены следователям. И также дистанция мною соблюдалась. Несмотря ни на что на это было очередное, скажем так, пустили по конвейеру всех, кого забрали, и всем просто залепили, по-другому это не могу сказать, по 10 тысяч. Это я опять-таки рассматриваю как эти все суды, это просто очередной абсурд, а сам суд, который проходит, это чисто формальность. Зник відеореєстратор, а ніша в авто стала більшою. 8-ме засідання у справі незаконно затриманого Владислава Єсапенка провели на виїзді. Окупаційні судді оглянули автівку фрілансера Радіо Свобода, в якій нібито знайшли вибухівку. Машина зберігається на спецпарковці ФСБ. Бранець зауважив, що з його автівки «Шкода» зник відеореєстратор, який був в момент затримання, а також здивувався, що ніша під кермом збільшилася. Посмотрели, соответственно, под рулевым колесом нишу, где якобы было обнаружено взрывное устройство, граната. Еспенко смутило при осмотре только то, что та ниша, которая у него была в автомобиле, он говорит, там максимум помещалась там пачка сигарет, и так предметы по мелочи, там никакой подсумок там с гранатой поместиться не мог. Он сказал, что ниша, которая вот у него в автомобиле, вроде как она стала больше. Может быть, удастся раздобыть документы по, так скажем, вот этому конкретно по этой нише, каких она размеров. Ця людина в мене ж проживала. І я з нею їздила, з цією людиною їздила ми по Кримському краю, дивилися, як люди живуть, брали разом з ним інтерв'ю. І не було ніяких дорікань відносно того, що це за людина, чи він якийсь шпіон, чи не шпіон. Нормальна, позитивна людина, сімейна, яка любить свою сім'ю, яка була зовсім віддана своїй сім'ї і любила своє журналістське діло. Владислава Єсапенка затримали 10 березня після акції до дня народження Тараса Шевченка, що відбулася біля пам'ятника поетові у Сімферополі. Позаштатному журналістові Радіо Свобода окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами.
Окупаційні силовики зацікавились так званим міністром культури Криму Аріною Новосельською. За даними ЗМІ окупантів, її доставили в кайданках до будівлі слідчого комітету у Сімферополі. Те, що щодо Новосельської відбуваються слідчі заходи, підтвердив і окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Він назвав це частиною системного контролю за діяльністю посадових осіб усіх рівнів. Новосельську призначили окупаційним міністром культури у лютому 2014 року. Вдруге цю посаду вона обійняла у 2019 році після оновлення складу окупаційного уряду Криму. За цей час окупаційний міністр культури встигла прославитись несмаком в одязі та брудною лайкою на засіданні окупаційного уряду Криму. У неї перестала працювати техніка, і вона нецензурно звернулася до своїх помічників. Але мікрофон жінки був увімкнений, і міністерське матючиння почули не лише на нараді, а й усі глядачі онлайн-трансляції. И не успели, коллеги. Поставили как обезьяне. Арина Вадимовна, успокойтесь, вы чего там? Проти Новосельської порушено кримінальну справу. Її звинувачують в отриманні хабара у 25 мільйонів рублів. У 2018 році Новосельська отримала від ТОВ «Меандр» гроші за участь у будівництві нового театру ляльок в окупованому Сімферополі. Будівлю театру знесли 3 роки тому, але нову так і не збудували. Компанія «Меандр» відома ще й тим, що під виглядом реставрації зруйнувала аутентичність резиденції кримських ханів ханського палацу у Бахчисараї. Вдома та на роботі Новосельської відбулися обшуки. Її затримано. Окупанти застосували гаубиці. Поранено 5 українських воїнів. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, бійці у задовільному стані у шпиталі. Оборонців Кряківки та Причепилівки російські окупанти обстріляли з артилерії забороненого 152-го калібру. 82-ті та 120-ті міномети застосували неподалік Новоолександрівки, Золотого 4, Мар'їнки та Кримського. Жителів прифронтового Невельського на Донеччині, куди знову прилетіли російські міни, евакуюють. Упродовж тижня ворожим вогнем знищено вщент або пошкоджено 1,5 десятки людських обійсть. Місцеві жителі дивом не постраждали. Ворога вгамували вогнем, але зранку продовжились обстріли із застосуванням мінометів. Поблизу Нью-Йорка противник вів вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. В бік Мар'їнки окупанти здійснили обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців внаслідок дій ворога немає. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Московську тік-ток-блогерку не пустили до Києва та заборонили в'їзд на 3 роки за незаконні відвідини окупованого Криму. Прикордонники зустріли порушницю на литовищі Жуляни у Києві та прямувала до української столиці рейсом з Варшави. Ймовірно, йдеться про блогерку Альону Вотінцеву. Вона не соромилася хизуватися у соцмережах світлинами з окупованого півострова. За даними прикордонників, цьогоріч влітку 22-річна дівчина потрапила до Криму автівкою через незаконно зведений міст над Керченською протокою. А це є порушенням правил в'їзду на окуповану територію. Мною принято решение отказать вам в пересечении государственной границы Украины, так как вы нарушили требования части 2 статьи 10 Закона Украины об обеспечении прав и свобод граждан и правовой режим на временно оккупированной территории Украины. Замечательно. Майже половина українців вважають вакцину небезпечнішою за ковід. Такі дані показало опитування USAID Internews про ставлення населення до медіа. Влітку цьогоріч у 12 областях України опитали 4 тисячі респондентів. З них 68% людей чули історії, що вакцина нібито є небезпечнішою за вірус, а 49% навіть у це повірили. Більше людей, ніж будь-коли, у першу чергу покладаються на соціальні мережі для отримання новин. І як наслідок стикаються з неправдивими та зловмисними наративами, які ставлять їх життя під загрозу. Зараз найважливіше забезпечити громадянам доступ до достовірної інформації та сприяти активному розвитку їх особистої стійкості до дезінформації.
Згідно з дослідженням, саме соціальні мережі мають найбільшу популярність серед українців для отримання новин. Такими є принаймні 63% респондентів. Найчастіше опитані дістають новини з Facebook, YouTube та Telegram. Водночас телебачення продовжує втрачати позиції, свідчить дослідження. Якщо подивитися на динаміку використання медіа для отримання новин протягом усього часу, коли Інтерньюз проводить це дослідження, починаючи з 2015 року, то в цьому році телебачення займає найнижчу позицію – 46%. У 2015 році це було 85%, минулого року – 52%. Рівень довіри до всіх типів медіа вкотре знизився. Фахівці пов'язують це з виборчими кампаніями і тим, що деякі мовники не гребували замовними матеріалами. Але спостерігається динаміка до відновлення. Наразі ми бачимо деякі відновлення довіри, зокрема відновлення до радіо та друкованих медіа. Можна говорити про те, що це ознака того, що якщо медіа втрачає довіру, то тоді її надзвичайно важко відновити, тому що довіра – це головний капітал медіа. Кожен п'ятий українець готовий платити за доступ до улюблених інтернет-сайтів. Також опитування показало, що близько 45% респондентів відчувають недостатню поінформованість про реформи, що відбуваються у сферах освіти, пенсійного забезпечення, охорони здоров'я, енергетики, землі та децентралізації. В ООН оприлюднили доповідь щодо ситуації в Афганістані, яка склалася після того, як владу там захопив Талібан. За словами голови місії ООН в Афганістані Дебори Лайонс, зараз відгалудження угрупування «Ісламська держава» під назвою Вілаят Хорасан розширило свій вплив і є майже в усіх 34 провінціях країни. Лайонс повідомила Раді безпеки ООН, що Талібан протистоїть Вілаяту Хорасан шляхом позасудових тюремних ув'язнень та страт ймовірних бойовиків угрупування. Це питання заслуговує на більшу увагу міжнародної спільноти. Її заява пролунала після теракту у шиїтському районі Кабула. Там розірвалися 2 вибухівки. Щонайменше 1 людина загинула, 6 поранено. Відповідальність за це взяв на себе Вілаят Хорасан. За словами Лайонс, Талібан не може спинити розростання руху. Якщо минулого року він вчинив 60 нападів, то цьогоріч уже понад 330. Раніше вони були тільки в кількох провінціях і столиці. Тепер Вілаят Хорасан з'явився майже в усіх провінціях і швидко активізувався. Водночас Талібан намагається створити чинний уряд, однак після захоплення у серпні цього року влади угрупування й далі переслідує своїх опонентів та порушує права жінок і дівчат. Як каже Лайонс, місія ООН регулярно отримує перевірені повідомлення про обшуки будинків та позасудові страти колишніх співробітників Служби безпеки та посадових осіб. Вона вкотре попередила про гуманітарну катастрофу, яка може посилитися в Афганістані взимку через крах економіки та посуху.